Дві золоті, одна срібна та дві бронзові медалі. Такі нагороди приніс збірній України з боксу юніорський чемпіонат світу в Києві. З українців, які дістались з фіналу, не виграв лише Руслан Зубачук. У категорії до 52 кілограмів він поступився американцю Стівенсену суперечливим рішенням суддів. Натомість в двох інших своїх фіналах українці суперникам шансів не залишили зовсім. Так Раміль Гаджиєв декласував опонента з Казахстану. Якщо ти йдеш в цей спорт, тут вже нікого не можна жаліти. Якщо пожалієш, ти сам проіграєш. Хітом дня став поєдинок українця Роберта Мартона. У фіналі категорії до 80 кілограмів він зустрічався з росіянином Владиславом Рідько. За такої підтримки публіки Мартон програвати просто не мав права. Україна, Роберт, я чув, що Олександр Усик мені кричав, підказував. Я дуже радий і, чесно, дякую залу. За кількістю золотих нагород Україна поступилась лише Кубі та Росії, які здобули по 3 чемпіонські звання.